Это может рывков, прорывов, толчков. Каких рывков? Пока Путин на свободе, вернее, пока Путин на престоле, вообще бардак был, бардаком останется. Вот мои слова вам. Правильно говорите, женщина. Правильно говорю. Бардак. Пенсию натуральный. Такую дали, да? Работай хоть 40 лет стажа, да. 10 тысяч. При советской власти за порог заткнешься и об работу спотыкнешься. А теперь ко врачам нету. Не попадешь, ко врачам. Воруют во всю силу. Путин в первую очередь. Хоть пусть сажают. Мне 80 лет, мне терять нечего. Вот так. Наш завод подвергся рейдерскому захвату. Владимир Владимирович, мы просим у вас помощи. Уважаемый Владимир Владимирович, к вам обращаются работники Чао-Ровеньковский пивоваренный завод, находящегося по адресу Луганская Народная Республика, город Ровеньки, улица Шевченко, 38. Я, Изевский Геннадий Анатольевич, являюсь директором Ровеньковского пивоваренного завода. Проработал на этом предприятии 31 год. Владимир Владимирович, мы просим у вас помощи в восстановлении справедливости и законности. Наш завод подвергся рейдерскому захвату. Группа лиц сфальсифицировала документы на владение акциями завода. 27 ноября 2023 года в 14:45 вооруженные люди в балаклавах подъехали на машинах без номеров и пытались захватить завод силой. Чао-Ровеньковский пивоваренный завод является одним из самых крупных налогоплательщиков Луганской Народной Республики. Только за 10 месяцев 2023 года предприятие заплатило налогов в бюджет республики 418 миллионов рублей. Мы боимся, что пока директор будет доказывать в судах, что он не продавал и не дарил никому свой пакет акций, эти люди выведут все деньги со счета предприятия, и завод станет банкротом. Уважаемый Владимир Владимирович, помогите нам отстоять наше право законно работать на нашем предприятии. Владимир Владимирович, надежда только на вас. Весь коллектив просит. Знавана Зоско, главний редактор Defense Express. Слава Україні, пане редакторе. Героям слава, дякую за запрошення. Ну що, Путін вже фактично сам себе і спалив. Та? Тобто вже Паркінсон бере своє, він ще тримається. Тобто професор Соловей, так би мовити, не виправдав покладених на нього сподівань. Так, в будь-якому разі Путін озвучив приблизне число безповоротних російських втрат на агресивній війні проти України. Ваше бачення. Так, важливо аспект в тому, що він оголосив, скільки було призвано зачасткову мобілізацію, ну, до цифри була відома 300 тисяч. Він також заявив про те, що наразі перебувають на фронті 617 тисяч, і скільки безпосередньо за, ну, це називається РФ добровольці, тобто ті особи, які підписали контракт протягом ще незавершеного 23-го року у вигляді 486 тисяч. Тепер можливо просто взяти ці цифри і проховати чогось, що не вистачає, тому що зараз на фронті, за словами самого ватажка рашистів, лише 617. І починаємо ми з першого числа, тобто за станом на початок літа 22-го ще року від Генштабу Збройних сил України було відомо про те, що загальна кількість російського групування ворожих в Україні складає 330 тисяч. До цієї числа можна додати ще лише єдине число відносно втрат з боку УРФ, це 30 тисяч на той час за зведеннями Генштабу. Це єдиний 30 тисяч, які фігурують саме зі зведення Генштабу. Далі додаємо 300 тисяч мобіків, які були восени за часткову мобілізацію були призвані, і 486 тисяч контрактників, так званих, які вже у цьому році. І загалом отримуємо число у 1 мільйон 146 осіб.
з яких лише зараз на фронті, за рахунок того, що не було відомо про жодну демобілізацію, не було відомо про жодні там інші якісь там скорочені, все те інше, лише про збільшення Збройних сил Російської Федерації, воює лише 617. Тобто від 529 тисяч калькуляція, яку оголосив ватажок рашистів, вона якось не сходиться. Тобто понад півмільйона рашистів, які об'єктивно є втратами, і цей параметр дійсно можливо вважати лише від. Чому? Тому що, по-перше, об'єктивно у нього не включені ті втрати, які понесли примусово мобілізовані на окупованій частині України, а там була інформація літом 22-го року про те, що просто все чоловіче населення призивалось і була зливала інформація відносно цього. І, звісно, навряд чи вони прораховані у ці статистики, яку оголосив ватажок рашистів Путін. Так і далі, на питання, чи було прораховано втрати так званої лише хоча б ЧВК «Вагнер». Ну, там, якщо вірити в заяві Пригожина, який, значить, сам вже ліквідований, там лише 20 тисяч безповоротних втрат, не рахуючи безпосередньо там поранених, все те інше. Тобто мова йде 100% про понад півмільйона, до якого ще також не включені цифри, які просто не вкладаються в російську статистику через те, що на багатьох відео від самих от російських окупантів, які вони знімають на своїх позиціях, ну, вони просто знімають трупи своїх побратимів. Чому їх не забирають з поля бою, і мова не йде про там сірю зону, мова не йде про все те інше, про звільнену українську територію. Просто на своїх позиціях вони там з їх позиціями лежать трупи, які вони не забирають. І ця ситуація вкрай поширена, і цьому є єдине таке от пояснення, бо поки там російських 200 лежить, і він не потрапив у перелік втрат, навіть за документами, то на нього йде безпосередньо все довольство, утримання, яке вже йде у кишеню самого командира. І така практика з огляду на величезну прірву кадрів від самого ворога, ну це ситуація масова. Тому у цій ситуації від півмільйона це дійсно мінімальна позначка. Пане Олеже, ще би хотіла у вас розпитати з приводу такого абсурдного, я би сказала, рішення. Так, вчора стало відомо про те, що Шойгу підписав указ, який свідчить про те, що призначили чергового, скажімо так, командувача крейсеру «Москва», якого в природі вже не існує, як мінімум півтори роки, але наче як от призначили нового командира. Ну і це, звісно, викликає у нас багато запитань. Для чого вони робили взагалі оцей указ, ви бачите якраз зараз на екрані цей указ, для чого вони його видавали, що це за така хитра гра з боку росіян, для чого їм це потрібно? Тут якраз продовження відносно теми втрати і їх приховування, це означає призначення командира з офіційним документом того, що як бойова одиниця, як військова частина, ракетний крейсер, там далі там назва там гвардійський, що ще взагалі ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту РФ, за документами ще існує, його ніхто не списав. Тобто не було виведено цей корабель, який знаходиться на дні Чорного моря зі складу Чорноморського флоту Російської Федерації. І тому, звісно, йому потрібен командир. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.